Дітей до 7 років та дорослих тернополян запрошують взяти участь у школі писанкарства. Її організовує архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці в Тернополі. Школа писанкарства працюватиме впродовж Великого посту щосуботи вранці та щонеділі по обіді. Вже починаючи з цієї неділі, ми хочемо заохотити молодь, дітей нашої парохії приготовлятися до Великодня також через певну традицію писанкарства. Це є традиція, яка переплітає в собі українські такі глибокі різні традиції разом з християнською традицією. Записуватись у школу писанкарства можна вже сьогодні. Навчання будуть проходити у катехетичному класі при архікатедральному соборі. Тими писанками, які будуть виготовлятися дітьми в часі цих майстер-класів, ми хочемо також оздобити, прикрасити на Великдень наш храм, але також хочемо, щоб головне, щоб ця традиція українська, вона продовжувала жити, щоб діти знали про цю традицію не тільки зі сторінок книжок, але щоб вони вміли практично також робити писанки. Тому ми заохочуємо записуватися. Заплановано, що діти будуть поділені на вікові групи, у кожній по 10. Навчання зголосились проводити пані Мар'яна Нещота, вчителька Тернопільської школи писанкарства.